пішов, а іноді, хіба з бега. Зустрів свого давнього приятеля, учня 6 класу, тільки з 2 школи, Ігоря П'ятьорського. Ігор П'ятьорський запитав Олега Тимченка: «Скоро іспит, як справа з підготовкою?» «На большой!» – відповів Олег. «Ти що, готовий?» «Як з пушки!» «Тиш!» «Ти знаєш, уже 2 тижні я ворожу, чи попадеться мені з геометрії перший білет. Кручу палець круг пальця і щоразу палець об палець попадаю. І вже встиг піддивитися, як білети лежатимуть. Де перші номери, а де останні. Перший номер витягну і 5. Ну, а в тебе як?» – запитав Олег у Ігоря. «Працюю, хоч у мене з геометрії 5, проте все треба повторити, щоб як слід бути готовим». «Повторюю! А я так мало не щодня! Пущі водиці встав, куку павіся. Ох і красота!» «Так, я знаю, що красота. Такої вже після іспитів». «Прекрасно! Іспити в нас на 5 будуть». А ось і настав іспит з геометрії. Олег Тимченко ще раз покрутив палець круг пальця, широко розвів руками, хоробро ті руки звів, знову палець об палець, тільки стук! Єсть! Складу іспит, аж підскочив Олег. Упевнено підійшов він до столу, хоробро взяв білет, глянув і зблід. І щось у нього всередині похололо і посунулося аж туди-туди. А там тільки тень, затенькало. 23. Глянув у білет, а там паралелепіпед. «Що ж воно таке?» – думає жахом Олег. «Ну, Тимченко, який у тебе білет?» – запитує Олена Васильівна, вчителька геометрії. «23-й, Олена Васильівна. Що там у 23-м? Ра-ле-леопопід. Що? Що ти сказав? Не страми мене, восени складатимеш із.